Трасу Дніпро-Царичанка, Кобиляки-Решетилівка уперше за 15 років капітально ремонтують. Це дорога регіонального значення. Цього року планують оновити більше 20 кілометрів покриття. Ремонт траси відбувається на двох ділянках – біля міста Дніпро та за селом Партизанське. Невдовзі планують почати роботи на кордоні з Полтавською областю. На трасі Дніпро-Царичанка, Кобиляки-Решетилівка працює дорожня техніка. Водії кажуть, ремонту там не бачили вже більше 10 років. Насколько я помню, этот участок в сторону Царичанки, вот за Партизанской, был разбитый. Надеюсь, сейчас будет хорошая дорога. Дорога повинна була ремонтуватися ще декілька років тому, виконуватися відповідні роботи, але в зв'язку з тим, що галузь неравномірно фінансувалася в минулі роки, ці роботи не виконувалися тільки аварійний ямковий ремонт. Капітальний ремонт траси став можливий завдяки митному експерименту. 50% грошей від перевиконання митного плану йде на ремонт доріг державного значення. Як наслідок, отримуються кошти на оновлення автошляхів. За найближчі 2-3 роки планується повністю привести до ладу всі дороги в області. Участки, которые находятся в Днепропетровской области, в этом году мы их капитально ремонтируем. Это первый участок, 4,3 километра, который уже отфрезерован, и 2,6 километров уложен выравнивающий слой. Розпочаті виконуються роботи з улаштування виравнюючого слою асфальтобетону. Ну і в подальшому буде зроблено ще улаштування верхнього шару асфальтобетону, розмітка, установка бар'єрного огородження, дорожні знаки. Загалом у 2017-му планують оновити більше 20 кілометрів цієї траси. Крім ремонту автомагістралей, на Дніпропетровщині другий рік поспіль ремонтують комунальні дороги. Понад 300 шляхів вже оновили. У планах на 2017 рік ще 160.